Українська земля славиться своєю красою і гостинністю. Великий потенціал для розвитку туристичного бізнесу має і Слобожанщина, із своєю багатою історичною спадщиною, захоплюючими мальовничими краєвидами і талановитими людьми. Переконатися в цьому можна було на виставці презентації районів Харківської області, яку влаштували у Хатобі до Всесвітнього дня туризму. Всі райони Харківської області представлені сьогодні на нашій виставці. Ви бачите, який у нас огромний потенціал, наскільки у нас красива область, у нас красиві пейзажі, у нас красиві ліса, у нас є національні парки, у нас є ріки, у нас є озера, і ми всіх приглашаємо відпочивати в Харківській області. До себе в гості запрошувала на туристичній виставці й Дергачівщина. Вона відома своїми сільськими садибами і культурною спадщиною. Тут часто проходять як всеукраїнські, так і міжнародні фестивалі. У нас є меморіальний комплекс «Висота маршала Конєва», розроблений патріотичний маршрут по місцях бойової слави, тому що є висота Петріщева на Дергачівщині. Великі, ну такі тяжкі бої проходили у роки Другої світової війни. У нас розроблений маршрут стежкою віри по нашим соборам і церквам. Запрошує гостинно, запрошує Дергачівщина розроблений маршрут, тому що на території району зараз дуже розвивається кінна справа. На території Харківського зооветеринарного інституту є кінноспортивна школа. Задумливий козак кликав проїхатися чумацькими шляхами на Сахновщині. А історик Ніна Плятко розповіла, там справді збереглись унікальні пам'ятки минулого, які варто побачити. У нас розроблені два туристичні маршрути. Це чумацькими стежками Сахновщини і Великобучківські обереги пам'яті. Сьогодні ми презентуємо об'єкт, один із об'єктів туристичного маршруту чумацькими стежками Сахновщини. Це козацька чумацька могила. Чому так називається і козацька, і чумацька? За легендою, колись був козак, а потім він став чумаком. І коли вже він постарів, то за цією ж таки легендою, на возах він возив за собою труну і хрест вагою 4 тони. Чумаків ховали там, де вони помирали. І ось він якраз був похований на Сахновщинській землі. Україна настільки цікава для туристів, що її можна щороку відкривати для себе по-новому, стверджує директор департаменту культури і туризму Харківської обласної адміністрації Олег Яцина. Він привітав працівників туристичної галузі Слобожанщини зі святом та вручив їм подяки. Хочу всіх вас привітати. Привітати з таким особливим святом. Святом, до якого причетні можуть бути всі, не тільки ті, хто сидить тут. Тому що всі ми в душі залишаємося романтиками. Тому що ми всі хочемо побачити щось нове. А туризм – це якраз нам надає можливість побачити не лише щось нове, пізнати щось нове, вдосконалитися, навчитися чогось. Не лише за межами нашої держави, а і в межах України. Особисто я причетний, вважаю, до туризму не тільки тому, що очолюю департамент, а й тому, що сам дуже люблю подорожувати. Кожен рік намагаюся завжди побувати в якомусь куточку України. Лунали в цей день і музичні вітання. Подарунок працівникам туристичної галузі зробили артисти Харківського театру музичної комедії. Завітайте у будь-який куточок Харківщини і ви знайдете, чому дивуватися, чим захоплюватися, а головне – відпочинете душею і дізнаєтеся багато нового і цікавого.